плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна. Мене добре чути? Радий вітати вас сьогодні в цьому історичному місці. І саме сьогодні відбувається історична подія. Саме тут зібралися ті люди, яким не байдуже майбутнє. Ті люди, які вміють думати. Ті люди, які виборюють право жити добре, чесно. І знати, що буде завтра. Саме тут, сюди, до нас з Європейської площі, на Софіївську площу, прибув всеукраїнський мітинг «Вставай, Україно!». І зараз під ваші оплески на цю сцену запрошую представників опозиції. Ваші оплески! Народні депутати від партії «Удар», народні депутати від всеукраїнського об'єднання «Свобода» та народні депутати від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Щоправда, не всі сьогодні можуть бути тут, на цій сцені, біля цієї сцени. Тому що, я впевнений, ви знаєте, багатьом заважали потрапити сюди, приїхати і приєднатися до нас в цей визначний день. Адже саме сьогодні, 18 числа, в 3-ю суботу травня, вже в 11-те в Україні відзначають День Європи. І я впевнений, що тут зібрались ті люди, які не просто хочуть наблизитись до Європи, а ті люди, які знають, що вони є складовою, невід'ємною частиною Європи, так? Під ваші оплески на цю сцену я запрошую лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Давайте підтримаємо! Лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тятнибока. На цю сцену під ваші оплески я запрошую голову політради об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Турчинова. Під ваші оплески на цю сцену я запрошую лідера фракції об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсенія Яценюка. Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні режим Януковича вже почав набирати ознак тоталітарного режиму. І мова йде не тільки про політичні репресії, про грабунок людей, про поведінку як окупаційної адміністрації. Мова йде про те, що вони вже заходять в нашу свідомість. Вони нам кажуть, правда – це брехня, свобода – це рабство, патріотизм – це фашизм, а той, хто виступає проти цієї бандитської влади – той фашист. Оце сьогодні їхній головний меседж, який вони хочуть вбити в голови людей. Але чому на сьогоднішній день вони так роблять? Саме тому, що вони самі є справжні фашисти, які нищать і ненавидять все українське, які грабують людей, які відправляють людей, тепер змушують їх працювати ще перед тим, як війти на пенсію, щоб вони до неї не дожили. Вони брешуть, і вони перелякані, і саме тому вони розпочали цю кампанію брехні.
я хочу вам сказати, що вони нам хочуть вбити голови, що від того, що ми виходимо на мітинги, це ні на що не впливає і ні на що не змінює. Ну, постоїте там на мітинги, і що від цього зміниться, кажуть нам вони. Але чому ж тоді вони знімали потяги і не пускали людей на Київ? Чому вони знімали навіть маршрутки рейсові, щоб, не дай Боже, не приїхали люди сюди на мітинг? Саме тому, що вони бояться, так як вони боялися тоді, під час помаранчевої революції, коли ці всі круті бандити на чемоданах сиділи і валили геть з України. І треба було тоді їх дожати. Треба було тоді дожати цю мерзоту, яка не дає нам жити в нашій країні. Треба було зробити так, щоб ми повернулися вже назад в своїх Монако, де вони там відсиджувались. І на цей раз ми вже зробимо так, щоб так і було. І я в цьому переконаний. І наостанок, товариство, я хотів би сказати головне. Геть з невіру! Христос воскрес! Оце так, як в гуртожитку, у якому мешкаю на Хрещатику, звернулася до швейцара, а він мені каже «здрасті». Оце, щоб не було цього «здрасті», на моє вітання «Христос воскрес», я і є в українській політиці. Оце, щоб не було цього «здрасті», на ствердження тези, що Христос воскрес, ви всі в українській політиці. Блискуче сказав Андрійко, що не ми, політики, рухаємо світом, ви рухаєте світом. Бо ми, стоячи тут, на цій сцені, насправді стоїмо на ваших плечах. Тому що саме ви, травневі повстанці, аби очистити нашу з вами святу державу від цієї нечисті, що називається Партія регіонів і комуністів. Ми щойно тепер демонструємо нашу кількість і нашу якість. Не треба думати, що сьогоднішня акція є якоюсь там кульмінаційною чи синусоїдною у нашому протистоянні. Їх буде ще безліч. Саме ці акції будуть засвідчувати найважливіше. Ми вийшли з психологічної кризи після страшних поразок 8-9 року. Ми вийшли і знову стали на кінь історії, аби як великий народ повернутися до самих себе. Сьогодні велике свято. Це велике свято називається Ірини Великомучениці. Я не хочу, аби наш народ був і досі великомучеником. Я хочу, аби наш народ на цілий світ демонстрував постійно свою унікальну здатність відроджуватися, як Фенікс з попелу. Слава вам за те, що ви віднайшли в собі духовні сили, аби засвітитися вогнем своїх очей зараз тут. Бо, казали великі латиняни, велич нації і сила держави будується двома зазатничими речами – мистецтвом і війною. Не бійтеся цього останнього слова. Діоген ще в 4 столітті до нашої ери сказав, що страх – це ознака рабства. Маємо рабів зараз у парламенті. Нічого, дочавимо їх, роздеремо. Мокрого місця від них не зоставимо. Ми не прийшли в політику компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали, згоди з бандитами і холоями. Пригадуєте Шевченкове? Блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми сміємо вважати себе тими блаженними мужами і жонами, бо народило нас повстанське покоління. Нашій видатній українській повстанській армії було в 100 крат важче, ніж теперішній армії українського народу. Бо кожен з нас має зараз стати солдатом-повстанцем. Бо найголовніша наша ціль – це деколонізувати нашу свідомість. Бо не державні інститути творять державу. Що з того, що ми маємо інститут президента?
Що з того, що в нас є інститут уряду? Що зрештою з інституту Верховної Ради? Насправді державу творить світогляд не населення, світогляд нації. Ми стаємо нацією лише тоді, коли зуміємо визначити правильно систему своїх цінностей і пріоритетів. Не випадково я процитувала Летинян, сказавши, що держава будується мистецтвом і війною. Так от саме мистецтво, слово, яке створила геніальна українська жінка, Боже, що б ця політика робила без жінок? Так от, слово «мистецтво» створила геніальна жінка, про яку, я сподіваюся, напишу незабаром книжку, як трохи втишиться, Олена Пчілка. Основою мистецтва є сила духу нації. Основою мистецтва є вірність нації своїм духовним перням і її величності мові. І ще раз мові, а не язику. Бо язик у корови, а у нації мова. Слава Україні! Слава вам, патріоти, які сьогодні вийшли на вулиці Києва. Я бачу, що величезний Софіївський майдан не вміщує десятки тисяч патріотів України. І люди розтягнулись до Михайловського майдану. Слава вам, патріоти України! Друзі, цей режим Януковича базується на тотальній корупції, на масштабному розкраданні всіх державних ресурсів. Вони базуються на політичних репресіях і страхі мільйонів. А ми говоримо ні страху, тому що ми тут! Форпостом страху і політичних репресій Януковича стала брудна, фальшива справа проти Юлії Тимошенко, проти справжнього лідера опозиції. Вона вже біля 2 років перебуває в в'язниці. І незважаючи на тортури, на хворобу, вона разом з нами продовжує боротьбу. Юлі, волю! Європейський суд з прав людини прийняв чесне, об'єктивне рішення. Арешт Тимошенко поза законом. І 3 політичні сили – «Батьківщина», «Удар» і «Свобода» – прийняли заяву щодо цієї події, щодо звільнення Юлії Тимошенко. Дозвольте її оголосити. 30 квітня Європейський суд з прав людини виніс рішення у справі Юлії Тимошенко. Суд встановив, що у випадку Юлії Тимошенко було грубо порушено Європейську конвенцію з прав людини. Європейський суд визнав, що її перебування за ґратами є свавільним та незаконним. Європейський суд дійшов висновку, що Юлію Володимирівну позбав волі не з метою допровадження до компетентного судового органу, а з інших незаконних підстав. Єдиною справжньою причиною до позбавлення Юлії Тимошенко волі стало її переслідування як жорстокого опонента режиму Януковича. Це очевидно для переважної більшості громадян України, для світової громадськості. Згідно з нещодавним соціологічним опитанням, 70% громадян України вважають, що саме Янукович тисне на суди і правоохоронні органи у справах Юлії Тимошенко та інших політичних в'язнів. Лише той, хто не вміє читати і не бачить імперативної і недвозначної вимоги негайно звільнити Юлію Тимошенко згідно з чіткою правовою позицією Європейського суду з прав людини. Цього вимагає українська опозиція, українська громадськість і міжнародна спільнота. Після рішення Європейського суду з прав людини з усіх провідних столиць світу пролунали аргументовані заклики якнайшвидше звільнити Юлію Тимошенко з ув'язнення. Декларація
про координацію дій у боротьбі з режимом Януковича проти диктатури за європейський вибір. Об'єднана позиція «Батьківщина», партія «Удар» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 18 травня 2013 року у День Європи в присутності десятки тисяч співвітчизників, які зібрались підтримати ідею вступу України до Європейського Союзу і підписання угоди про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС, беруть на себе зобов'язання єдиною командою перемогти антиукраїнський кримінально-мафіозний режим так званої сім'ї Януковича на чергових чи дострокових виборах глави держави. «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» діятимуть разом на всіх етапах боротьби з диктатурою, в тому числі і під час виборів президента. Ми будемо узгоджувати дії на всіх етапах кампанії з обрання нового глави держави, починаючи з закону про вибори і визначення оптимальної стратегії кампанії, завершуючись спільним контролем за підрахунком голосів і встановлення справжніх результатів народного волевиявлення. Тільки узгоджені дії всіх опозиційних сил дають шанс перемогти таке зло, як чинний режим. При збереженні існуючого порядку обрання президента кожна з трьох політичних сил підтримує того кандидата від цих сил, який вийде другого туру, і кожна працюватиме на його перемогу з повною віддачею та тотальною мобілізацією власних ресурсів, навіть якщо такий кандидат і належатиме до іншої політичної сили. Якщо режим Януковича угостили йому спосіб протисне перехід до обрання президента в один тур, «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» визначать єдиного кандидата вже в першому турі. «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» постійно координуватимуть стратегію та тактику передвиборчої кампанії, вноситимуть до них оперативні технологічні корективи у відповідності з минулою політичною ситуацією. «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» дадуть спільну оцінку і жорстко протидіятимуть тим кандидатам президенти, які, прикриваючись опозиційністю, братимуть участь у виборах з метою розпорошити на догоду Януковичу голоси опозиційно налаштованих виборців. Разом борючись з режимом за політичні, економічні та соціальні права громадян, «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» спільно діятимуть в парламенті та поза ним. Лідерів фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка, «Удар» Віталія Кличка, «Свобода» Олега Тягнібока. Хто сьогодні, незважаючи на перепони, які робить влада, незважаючи, що нас відрізняло сотні та тисячі кілометрів, знайшли сили приїхати до Києва, висловити свою громадянську позицію, боротись за краще майбутнє. За це я хочу кожного, хто сьогодні приєднався
до нашої акції щиро подякувати. Дякую вам. Сьогодні День Європи. Але, на жаль, сьогоднішній день також не свято, а траурний день. 69 років тому кримських татар виселили в Сибір, вислали. Багатотисячний мітинг на сьогоднішній день зараз, ці хвилини йде в Криму. Ми знаємо, ми всі українці різні. У нас різна історія, різний менталітет, ми розмовляємо різними мовами, але нас об'єднує одне. Ми живемо в одній країні, ми любимо цю країну, ми хочемо тут жити, але хочемо жити в країні, в якій існує закон, рівні права. І я впевнений, ми можемо це зробити. І це об'єднує всіх. На сході, на схід, захід, південь, північ. Ми впевнені, що ми будемо боротись і ми поборемося. Ми розуміємо, на сьогоднішній день робиться все, щоб мітинг не прийшов. Робиться все, щоб залишитись при владі. Робиться все, щоб заробляти гроші, купуючи, отримуючи ресурси, купуючи бізнес, майно за кордоном. Люди не вірять в країну. Люди роблять ті, які сьогодні знаходяться при владі, все, щоб заробити, і заробляють мільярди доларів. Заробляють? Ні, не заробляють. Вони крадуть, але заробляють українці, і мільярди доларів вони посилають, знаходячись за кордоном, працюючи в самому працездатному віці, тому що умов для роботи в Україні немає. Тому що вони вимушені шукати кращі долі будь-де, в Європі, в Америці, в Росії, будь-де. І є на сьогоднішній день найбільшими інвесторами. Минулий рік 7 мільярдів доларів інвестували. В цей час набагато більше хтось вивозить з країни. Я впевнений, що кожен з нас хоче жити в нормальній країні, де є перспективи для кожного з нас, де є впевненість, що людина отримає роботу, гідну заробітну платню, гідну пенсію і буде жити по законам, рівним для кожного. І кожен буде рівним перед законом. Україні! Брати і сестри українці, шановна високодостойна українська громадо, вставай, Україно! Котиться по всій нашій великій українській землі. І коли наші три опозиційні сили оголосили початок цієї акції, дуже багато було скептиків. Але ми, проїхавши 14 областей України, і ось 15-й Київ сьогодні, ми якраз переконалися в тому, що градус революційності і протесту української нації росте. І влада аж тремтить, боїться. Та їхні штани вже поприліпали до їхніх крісел, які вони так бояться втратити. І саме ті дії теперішньої бандитської влади, партії регіонів і комуністів, коли вже вони доходять просто до маячні, до якихось абсолютно незрозумілих вчинків, коли не продають квитки на потяги, на маршрутки, коли знімають людей з потягів, коли цілі двірці, виявляється, є замінованими, саме сьогодні не можна виїхати до Києва. Коли навіть попередньо довідавшись, що ми будемо проводити центральну акцію в Києві 18-го числа на День Європи, вони навмисно зробили робочий день сьогодні. Та й позганяли цілу купу бюджетників, студентів і навіть дітей для того, щоб протистояти нам. А кому це нам? Ми – це є український народ. Ми є українське суспільство. Ми є українська нація, яка сьогодні живе в злиднях. Нація, яка сьогодні переживає надзвичайно складні і скрутні часи. Нація, над якою партія регіонів і комуністи, їхні поплічники знущаються і принижують.
Вони забирають нашу національну гордість. Вони топчуться по нашій національній гідності. Вони забирають в нас, в українців, кусок хліба, а найважніше – перспективу завтрашнього дня, майбутнє для наших українських дітей. І саме тому ми повстаємо. Саме тому ми кидаємо клич в українське суспільство. Не маємо права, шановне панство, не маємо права, шановне товариство, сидіти зараз і мовчати. Ми мусимо піднімати руки, йти і боротися за нашу шляхетну річ. А це є майбутнє великої України. Це є наш завтрашній день. Це є і соціальні питання, це є і питання національної справедливості, це є і економічна велич української держави. Народ повстає. Народ не хоче більше жити так, як це намагаються зробити ці негідники, крадії, жуліки з Партії регіонів і комуністів. Ви ж знаєте, як буде завтрашній день, якщо ми не будемо з вами чинити опору. Вони вкрадуть вже все, хоча і так вже практично Україна на межі дефолту. Сьогодні українська казна є просто пустою. Скарбниці українській немає грошей, немає чим виплачувати ні пенсії, ні заробітні плати. Не говорячи вже про перспективу вкладання коштів в розвиток бізнесу. Український середній клас є повністю знищений. Практично підприємництвом в нашій державі займатися є нереально. Вони планують ще роздерибанити українську землю, ну і, звісно, продати усі стратегічні підприємства. До речі, чи знаєте ви, що вже зараз вони планують, і не виключено, що на наступний пленарний тиждень розглянути у Верховній Раді України питання про приватизацію української газотранспортної системи, включаючи природні газові сховища. Я думаю, шановне товариство, ми не маємо права цього допустити. І саме тому ми закликаємо вас бути готовими. Якщо в понеділок після Погоджувальної ради підтвердиться інформація, що, наприклад, на четвер вони будуть це ставити питання на голосування в парламенті, звісно, ми, парламентська опозиція, максимально мобілізуємося для того, щоб не допустити цієї ганьби, але ми просимо вас також підтримати нас і прийти під стіни Верховної Ради. Ви зрозумійте, будь ласка, ця влада, вона розуміє тільки мову сили. Ця влада, вона боїться тільки народу, народу, який і є владою в тій державі. Але сьогодні Донецький кримінально-олігархічний клан узурпував цю владу, забрав її у нас, в українського народу, в українського суспільства. Наше основне завдання – максимальна мобілізація. Саме тому акція «Вставай, Україно!» з самого початку носить саме національний мобілізаційний характер. А ви, шановні кияни, гості української столиці, які сьогодні тут, разом з нами, на цьому святому Майдані, біля Святої Софії, це є авангард української нації. І наше завдання дійсно від хати до хати зараз іти і переконувати, щоб не було в Україні ні одного байдужого, щоб не було в Україні того, хто боїться. Яке завдання ми повинні поставити перед собою на літо? Перше. Не допустити ні в якому випадку ухвалення в парламенті рішення про приватизацію газотранспортної системи, а відповідно здачі українських національних інтересів, бо це є зрада національних інтересів. Друге завдання, яке ми маємо перед собою поставити, у випадку, якщо в парламенті буде ухвалене рішення про проведення виборів до Київської міської ради, а також Київського міського голови, ми в свою чергу зобов'язуємося забезпечити процес висунення узгоджених кандидатів, а ми вас просимо підтримати нас, і ми маємо ці вибори перемогти не 51-49, а ми маємо тотально перемогти в столиці, що буде запорукою перемоги на президентських виборах. Наступне, товариство. Ми знаємо, що режим Януковича всіляко маніпулює Конституцією України. Вони зараз думають, чи то проводити референдум, планували на серпень місяць, для того, щоб провести президентські вибори в один тур, і для того, щоб змінити вибори до українського парламенту, внести пропозицію щодо ухвалення рішення про
введення в Україні двохпалатної системи в парламенті, а це значить, що верхню палату буде призначати Янукович, а нижню хочуть обирати виключно за мажоритарною системою. Наше завдання – не допустити цього псевдореферендуму. А навіть якщо він буде проголошений, зробити все, щоб на цьому референдумі голосування було в нашу користь, в користь української конституції, українського права і української перспективи. Надзвичайно важливо так само протягом літа не відпочивати вже аж так. Протягом літа треба вже готуватися, реально і конкретно готуватися. Ми повинні вже в кожній дільниці мати з десяток своїх представників, які будуть членами комісій на президентських виборах, на парламентських виборах чи на місцевих виборах. Нам треба готуватися, щоб в кожному кварталі були наші агітатори, які від хати до хати мають спільно ходити від трьох політичних партій і переконувати людей не спати, боротися. Бо якщо заснемо, ми втратимо все. Слава Україні! Дорога моя українська громадо, дозвольте звернутися до вас зі словами простої людської вдячності. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую вам за те, що ви приїхали боротись за нашу країну, за наше майбутнє, за наших дітей і за нашу незалежність. Дорогі українці, бачите, зараз ми зібралися разом на красивий мітинг в День Європи для того, щоб наша держава разом з нашими братами з Європейського Союзу, чи то поляки, чи то угорці, чи то німці, чи то французи, була взірцевою і найкращою, щоб на нас дивились, як на країну успіх, щоб на нас дивились, як на найкращий європейський народ, щоб нами гордилася Європа, і ми показували приклад, як треба працювати, як треба розвиватись, і що ми є дійсно успішною державою. Але зараз, доки ми маємо цей європейський мітинг акції «Вставай, Україна», провокатори, так звані антифашисти, які є фактично фашистами, а це саме партія регіонів, яка знущається над своїм народом, розпочали провокацію, бійку, і вже зараз Беркут підтягується для того, щоб затьмарити нашу світлу подію, щоб показати, що у нас є розкол народу, у нас немає розколу народу. Ми єдині, як український народ. Ми єдині у нашому прагненні до великих звершень. Ми єдині у нашому прагненні до справедливості. Ми єдині в тому, що кожен українець заслуговує і отримає інше і краще життя. Ми єдині в тому, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу. І ще ми єдині в тому, що Віктор Янукович і його банда повинні бути відправлені у відставку. Банду! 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 Дорога громада! Декілька днів тому я отримав листа від Юлії Тимошенко. І дозволю з вами поділитися собі емоцією. У мене така ж емоція, як та, яка зараз є на цьому Майдані. Сила не в політиках. Сила не у мандатах, сила не у значках на блюзі і в тому, хто яке положення займає. Сила у внутрішньому дусі, сила у вірі. Ми разом мусимо вірити в те, що ми дійсно доб'ємося і переможемо, що ми дійсно будемо мати життя, яке набагато краще, ніж сьогодні. Що ми маємо право бути гідними людьми і гідними громадянами у своїй державі. Що ми знаємо, що держава для людини, а не людина для держави. І таке ж відчуття у мене було від листа Юлії. Мудрий і дуже глибокий лист. Вона особисто передала вітання,
кожному з вас. І так само низько уклонилась і подякувала за ваш дух, вашу волю і вашу звитягу. Юлії! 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 Ми можемо перемогти разом тільки тоді, коли ми дійсно віримо. Ми сильні нашим духом. Ми сильні впевненості в правильності кожного кроку, який ми робимо. Ми сильні, коли ми знаємо, що ми робимо і як досягнути нашу мету. І я хотів би, щоб ми тут, сьогодні на цьому Майдані, а цей Майдан, напевно, протягом останніх 20 років не пригадує такої кількості людей та такої сили духу, яка є сьогодні. Прийняли рішення, що нам далі робити. Який план? Яким чином нам перемогти? Яким чином кожному з нас відчути, що ми правильно робимо? І що кожна людина, яка стоїть на цьому Майдані, відчує справедливість, побачить своє майбутнє і буде впевнена в завтрашньому дні. Ми як опозиція – це три опозиційні сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є «Батьківщина»! Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є тут «Свобода»! Це партія «Удар». Є «Удар»! Три опозиційні сили, які прийняли сьогодні перше, але дуже важливе рішення. Ми чітко сказали, якщо Віктор Янукович захоче змінити виборчий закон і провести вибори в один тур, він отримає в першому турі об'єднаного кандидата в президенти від опозиції, який переможе на президентських виборах за будь-яких обставин. Наш план. І я вас, дорога громада, прошу, щоб кожен з вас почув, що нам треба разом робити. Перше. Акція «Вставай, Україна», яка зараз проходить в місті Києві. Це не завершення, як думають регіонали. Це початок. Початок великого походу до подальшої перемоги. І завершиться ця акція в день інаугурації нового українського президента. Так? Друге. Наступна акція повинна бути проведена на День української незалежності. Ми повинні її провести в кожному місті, в кожній області і показати всеукраїнський дух акції «Вставай, Україна». Робимо! Третє. До того моменту, до 24 серпня, ми як опозиція проїдемо ще одну половину України. Ми обов'язково поїдемо в Донецьк. Там такі самі українці, там наш народ. І цей народ так само бореться за справедливість. І ми нікому не дамо його розколоти, так? Наступне. Дорога громадо, ми вам кажемо відверто. Те, що три політичні сили, які знаходяться на цьому Майдані і на цій сцені, я вас прошу, привітайте тих депутатів, яким ви дали мандати, тому що ви голосували за опозицію. Але нас не вистачає. Ми є інструментом у ваших руках. І тому для нас дуже важливо, щоб кожен, хто є на цьому Майдані, кожен, хто поїде додому, кожен, хто буде спілкуватись своєю родиною, своєю фамілією, своїми друзями, своїми колегами, почав процес формування нашого українського національного активу. Активу за чесні вибори президента і активу, який здатний в кожній виборчій комісії, в кожному селі,
кожному місті. Сьогодні хтось роздає листівки, завтра газети, післязавтра зустрічається у колективі, а післязавтра разом в виборчих комісіях, разом в спільній стратегії президентських перегонів ми боремось, захищаємо і перемагаємо. Тому четверте наше завдання – це ми формуємо наш опозиційний національний актив, коли всі приходять, всі борються і всі знають, що народ в Україні буде визначати, хто керує в цій державі і як буде керувати в цій державі. Так? Ми в середині парламенту маємо наші завдання, про які вже сказав Олег, про які говорив Віталій. І ми не відступимо від своїх позицій, від соціальних, економічних і політичних позицій, від того, що в Україні повинна бути державна власність на газотранспортну систему, від того, що в Україні повинна бути скасована пенсійна і медична реформа, прийнятий новий податковий кодекс, прийняті нові закони, які дають можливість українцям дійсно відчути себе гідними європейськими громадянами. Тому наше п'яте завдання – це робота в парламенті спільно, як три опозиційних сили. Наше шосте завдання – це підписання угоди з Європейським Союзом. Ми повинні чітко сказати, в Радянський Союз, який називається Митний Союз імені Володимира Путіна, ми не підемо. Вибачайте, у нас же 22 листопада День Свободи. Всі пам'ятаємо? На День Свободи зберемося в Києві? То це ще один пункт нашого плану. На День Свободи місто Київ. І пропонуємо, як будь-яке хороше починання, а саме сьогоднішню акцію «Вставай, Україно», офіційно завершити гімном України –